Червоноград у жалобі. Містечко прощається із двома гірниками, які загинули на шахті Степова. Миколі Білоусову було 25. Він був єдиним сином у родині. Для матері це велика втрата. В останню путь гірника проводять друзі та колеги. Добрий, взичливий був. Завжди по роботі допомагав. Любив свою роботу? Так, любив. Батьки, сестри, дружина та трирічний син оплакують 31-річного Олександра Клака. Все допомагав, все. Він старався постійно мамі, татові, для жінки, для дитини той старався. Він ніколи ніде не втікав, ні лікарняний, нічого, він робота, робота. Сестра загиблого запевняє, на той світ брата відправила халатність керівництва шахти. Знаю, що це все свідомо, що газ виходив. Була евакуація 1-го числа, 2-го числа запхнули в першу зміну шахтарів. І з 8 умерших наш брат. Умови жахливі, жахливі. Не було ні насосів нормальних. Шахта Степова досі не працює. Лише кілька гірників підтримують її життєздатність. Третій день, як сталася аварія, не приступила до роботи державна комісія, це перше. По-друге, не розблокували рахунок підприємства, і гірники не можуть вчасно отримати заробітну плату, і не можуть отримати заборговану заробітну плату. Вибух на шахті Степова пролунав у четвер. Загинули 8 шахтарів. Родичам загиблих пообіцяли компенсацію понад 500 000 гривень. А кожному з потерпілих гірників Кабмін виділить по 75 тисяч гривень. Понад 20 важкотравмованих шахтарів перебувають в опіковому центрі 8-ї лікарні у Львові. Ірина Панчишин, Роман Миленький, 24-й канал.